Жителька будинку 13 на вулиці Лучаківського Галина Грицаровська показує котел у своєму помешканні. Жінка каже, на індивідуальне опалення перейшла рік тому. Я вважаю, набагато краще. Коли хочеш, тоді помийся, коли хочеш, посуду помийш. Тепло гадає тоді, коли потрібно, а не тоді, коли давали обід зранку і вечір. Ну і тепло таке саме. Не хочу включати. Ну так тепло, от похолодало, син включив, бо я дуже мерзну. Галина каже, встановлення котла та підключення індивідуального опалення їхній сім'ї обійшлося приблизно у 75 тисяч гривень. Від центрального теплопостачання від'єднався весь будинок. Голова ОСББ Григорій Бурик каже, у цьому будинку 163 квартири. 68 з них мали індивідуальне опалення ще до від'єднання. У нас газу просто не вистачало, розумієте? У нас газ зроблений на комфорті був. Процес від'єднання тривав приблизно рік, каже Григорій Бурик. За його словами, перехід на індивідуальне опалення обійшовся мешканцям у 200 тисяч гривень, не враховуючи вартості котлів і заміни батарей. У нас була ініціативна група, яка це питання проробляла. Це була дуже кропітка робота. Комісія дала дозвіл, підписи всі. Потім рішення міської ради було включити будинок на від'єднання від централізованого опалення. За словами Григорія Бурика, головна перевага – за весь опалювальний сезон за газ люди сплачують суми, які раніше оплачували за один місяць. До прикладу, жителі трикімнатної квартири на сьомому поверсі за 5 місяців оплатили за газ 2900 гривень. А недолік, який відчули під час минулорічних блекаутів – залежність котлів від електрики, каже Григорій Бурик. Від'єднатися від централізованого опалення хочуть і мешканці сусіднього будинку 19 на вулиці Просвіти, де Григорій Бурик також є головою ОСББ. Проте цей будинок має дві частини – А та Б, у той час як юридична адреса одна, каже Григорій Бурик. Той Б-будинок двохпід'їздний хоче опалення, розумієте? І ми зібрали всі підписи мешканців. Хоче від'єднатися, так, від центрального, а інший не хоче. А цей не хоче, але вони нічим не зв'язані. Той має свій тепловий узел, той має свій. Звертався я в комісію, був я в Соколовську на місці. Він мені сказав, одна юридична особа, ми нічого зробити не зможемо. На від'єднання повинні погодитися мешканці обох будинків. Як вирішити цю ситуацію, Григорій Бурик поки не знає. Ми надіслали запит до міської ради, щоб отримати роз'яснення. Скільки будинків у Тернополі загалом відключили від централізованого опалення, у міській раді теж поки не повідомили. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.